вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вівторок, 9 лютого. І спочатку коротко основні теми випуску. Піший протест військовослужбовців. Бійці 53-ї окремої механізованої бригади вимагають людських умов на полігоні. Ми питались за свої гроші, спали на такому снігу. Після розголосу журналістів вояків все ж таки почули. Як просувати українську продукцію на зовнішні ринки? Сьогодні Миколаївщину відвідали чиновники з Києва. Говорили про експортний потенціал та валютне надходження. Народився в Сорочці. На Первомайщині перехожі врятували чоловіка, який провалився в крижану ополонку. Пісні легендарного рок-гурту «Арія» зазвучали по-новому. Акустичні версії відомих пісень чули і наші журналісти. Отже, на Миколаївщині протестують бійці 53-ї окремої механізованої бригади. Частина прибула на полігон із зони АТО, втім елементарних умов для перебування тут немає. Намет один на 150 чоловік, ліжок не вистачає. Хлопці кажуть, вже четверту добу без їжі та питної води. Тому пішки за 45 кілометрів вирушили до обласного центру, аби у військовій прокуратурі нарешті почули слово солдата. На полігоні ж є баня. Є, звісно, баня, в лужах купатися. Бійцям 53-ї окремої механізованої бригади увірвався терпець. Вояки по 8-10 місяців були на передовій, на Луганщині. Зараз частину передислокували на Широколанівський полігон. Бідкаються. 4 дні не можуть облаштувати місце для проживання. Немає з чого. Там деякі навіть по 3 суток в бехах спали, тому що немає де переночувати. Деякі спали в калюжах. Вот наши вещи едут. Когда начали просто-напросто, когда мы начали кипиш садить, начинают вещи наши вести. И наше начальство нас начинает пытаться догонять и каже, давайте, что вас не устраивает. Найважче доводилось з продуктами та водою, розповідають військовослужбовці. Посеред поля, аби напитися, топили сніг у відрах. Ми питались за свої гроші, спали на такому снігу. Сьогодні в 9 часов появился какой-то гарячий чай и еда в виде макарон з водою, якусь палку колбаси на одну порізали, накидали туди, це типу їда. Про елементарні санітарні умови годі говорити. Більшість не бачили лазню від грудня. Палатку натягнули, там грязюки, отак, ось, посмотрите, от, на ноги, це тільки поета. Все в грязюки, все в цьому. Обратитися нікому не може, обращаємося, все отак раз на морозі і ходять. Ніхто нас не слухає. 6 годин пішки по трасі. Потім допомагають волонтери. Пересаджують в автобус. Хлопці сподіваються, що їх почують у військовій прокуратурі. Я прийшов в армію добровольно, для того, щоб повернути границі 91-го року. І щоб ніхто на маленьку українку більше не ліз. Їх вивели сюди для того, щоб вони проходили. Що проходили? Бойове злагодження, навчання проходили в таких скотських умовах. Я вибачаюся, але ті мільйони, які в нас списуються на нашу армію, вже давним-давно можна було облаштувати якісь хоча б місця дислокації. Аби не бути багатослівними, військовослужбовці 53-ї окремої механізованої бригади показують і журналістам, і волонтерам, і представникам оперативного командування фотографії та відео з полігону, які встигли записати на мобільні телефони. Вот смотрите, человек спит на полу, просто на полу. Сейчас вот смотрите, в опу видно этого. На каждой кровати лежит как минимум по 3 человека, меняясь, чтобы поспать. Условия на полигонах тяжелые. Условия на фронте были еще тяжелее, я вам скажу. Много раз тяжелее, но там, чтобы кто-нибудь оставлял позиции, ну, за все время, ну, куда-нибудь до магазина сбегать. Відтак всі факти ретельно перевірятимуться. На Широколанівському полігоні вже розпочалось службове розслідування за недбальство. Сказати правду чи неправду, для цього треба розібратися. Для цього я сюди і прибув, розібратися, якщо такі факти є, однозначно позиції, їх треба справляти і скоріняти. Після пояснень всі бійці повернулися до місця дислокації бригади. У військовій прокуратурі пообіцяли, карати за самовільне залишення полігону не будуть. Анна Бурейко, Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. І як повідомляє прес-служба обласної державної адміністрації, сьогодні на Широколанівському полігоні все ж таки було організовано банний день для 400 військовослужбовців 53-ї механізованої бригади. Працівники соціальної сфери зібрали гуманітарну допомогу, засоби гігієни, харчові продукти, воду. Крім того, військовим видали нову білизну та необхідні медикаменти. We'll be right back.
Сьогодні Миколаївську область відвідала делегація Міністерства агропромислового комплексу, Мінінфраструктури, Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. Посадовці побачили, як працюють зернові термінали на території морського порту. Аби забезпечити експортний потенціал та валютне надходження, Міністерство агропромислової політики допомагає просуванню української продукції на зовнішні ринки. Ми будемо розглядати ті питання, які зможуть надалі спростити і якомога більше пришвидшити просування зернової продукції, взагалі продукції наш на експорт. Це питання такі, які стосуються роботи Держветфітослужби, питання змішування партій в терміналах, це питання, які стосуються відкриття лабораторій фітосанітарних. Тобто ми працюємо. Міністерство аграрної політики зробило багато в плані дерегуляції господарської діяльності. Зерновий ринок був одним з ключових в цьому питанні. Вдалося скасувати понад 40 дозвільних документів. Відтак, це дало можливість скоротити ланцюжок просування продукції від поля до терміналу. Учитывая, что подобные стройки, они выводят Николаевский порт и Николаевский регион в лидеры по перевалке зерновых, то и Мининфраструктура, и Минагрополитики, и руководство области заинтересованы в максимальном упрощении и оптимизации зерновой логистики и всех процессов, которые сопровождают перевалку грузов. Щороку вантажообіг в миколаївських портах збільшується. При цьому експорт в 3 рази перевищує імпорт. В 2015-му вантажообіг склав 27,6 мільйона тонн. Вдало реалізуються і інвестиційні проекти, завдяки чому Миколаївщина за темпами економічного розвитку посіла 2-е місце в Україні. Мировая компания, американская компания «Бунге», которая проинвестировала в строительство как терминала разового хранения более 100 тысяч тонн, так и маслоэкстракционного завода, который мы введем, надеюсь, в этом году в эксплуатацию, и этот завод уже будет приносить прибыль. Соответственно, создаются рабочие места, соответственно, местные налоги, это и аренда земли, это и налог физических лиц, а также это государственные налоги, которые достаточно будут объем. На сьогодні найбільші інвестиційні проекти розвитку портової інфраструктури реалізуються саме в Миколаївському морському порту. Відтак, він є лідером з перевалки зернових. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні вже відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та соціального розвитку села. З якими питаннями знайомились народні обранці, знає Павло Москальов. Засідання розпочалось із розгляду питання про заходи щодо охорони, захисту, раціонального використання та відтворення полезахисних лісових смуг. Голова комісії Юрій Кормишкін та депутат обласної ради Тетяна Демченко нагадали, що депутатським корпусом минулого скликання неодноразово надавалися рекомендації вирішити питання на законодавчому рівні через відповідні міністерства. Йдеться про визначення власників таких насаджень. По завершенні дебатів члени комісії констатували, що представники головного управління Держгеокадастру Миколаївської області та управління екології природних ресурсів обласної державної адміністрації не зовсім були готові до засідання. До 28 лютого державні установи мають внести власні пропозиції у питання раціонального використання і відтворення полезахисних лісових смуг. Розглянули зміни у законодавстві щодо оподаткування галузі агропромислового комплексу. Підприємства галузі можуть знаходитись як на загальній системі оподаткування, так і на сплаті єдиного податку. Більша частина все ж таки використовує спрощену систему – єдиний податок 4-ї групи. Це не нова, це зазначений податок. Раніше ми його назвали фіксований сільгосподаток. Це 2015 року, це єдиний податок 4-ї групи. Нічого докорінного в цьому не відбулося. Базу єдиного податку 4-ї групи на сьогоднішній день збережено. Основою є грошова оцінка 1 гектара сільгоспугідь. Увагу депутатів-аграріїв зосередили на тому, що у 2016 році вищевказана норма буде розраховуватись з урахуванням індексації, визначеною станом на 1 січня 2015 року. Це важливо. Чому? Тому що якщо ми звернемося до податкового кодексу, будемо читати його далі, то ми побачимо, що під розділом 6 розділу 20, це перехідне положення, внесена така норма, що до
За плата за землю збільшується ще на один коефіцієнт 1,2. Тобто для платників, які знаходяться на єдиному податку четвертої групи, такий коефіцієнт застосовуватися у 2016 році не буде. Щоправда, змінили ставки з 1 гектара ріллі сільськогосподарських угідь. Вони зросли майже в 2 рази. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Земельна сесія, так можна характеризувати, засідання третьої сесії міської ради. З 39 питань лише 5 не стосувались землеустрою. На обговорення порядку денного депутати міської ради традиційно витратили годину. Точніше, в це обговорення вони намагалися вмістити всі свої запитання, які б доречно було оформити як депутатські запити. На цьому зауважив депутат Юрій Гранатуров. Однак прозвучало питання, яке вже кілька тижнів обговорюється в Миколаєві – ситуація з оплатою за тепло у січні нинішнього року. Платіжки миколаївців, які мешкають в будинках з лічильниками тепла, вразили нечуваними сумами. Як з'ясувалось, представники облтеплокомуненерго разом із працівниками ЖЕКів відкрили засувки на лічильниках на максимум і опломбували їх. Таким чином, комунальне підприємство, на думку народних обранців, планувало відшкодувати збитки. На сесії міському голові було запропоновано надати доручення профільній комісії розібратися з ситуацією або навіть створити міське комунальне господарство. Действительно, у нас есть проблемы с работой облтеплоэнерго. Действительно, есть проблемы с ремонтом сетей, которые проходят через под нашими коммунальными дорогами, которые мы разрываем постоянно, например, улица Московская. И думаю, что данный вопрос нужно депутатам досконально изучить, посчитать математику, юридическую базу. Як вихід звернутися до антимонопольного комітету і додати до цього ще звернення щодо порушень іншого монополіста – «Миколаївгазу». А от представник «Миколаївводоканалу» на трибуні стояв з іншої причини. Комунальне підприємство просить депутатів дати дозвіл на відкриття кредитної лінії у сумі 3 мільйони гривень. Ще на комісіях депутати запросили підприємство назвати фінансові результати роботи за останні роки. У 2014 році був отриманий прибуток майже 15 мільйонів гривень, а от у минулому році «Миколаївводоканал» отримав збитки у 7 мільйонів. Кредитна лінія потрібна для стабілізації роботи підприємства. Кредит, ну, нельзя сказать, что необходим, но желательно предприятию для покрытия разрыва между поступлениями от абонентов и расходами. Ну, имеется в виду, что чтобы возможно было избежать штрафных санкций по электроэнергии, по налогам и задержать зарплаты. Депутати дали дозвіл на відкриття кредитної лінії за умови, що підприємство погоджуватиме з ними використання цих коштів. Далі вся увага була прикута до земельних питань. Зокрема, народні обранці намагались визначити межі кількох рекреаційних зон та об'єктів зеленого господарства. Не менш бурхливим було обговорення виділення приміщень різним організаціям. Нарешті приміщення отримав фонд «Доброта і довіра». А от виділення підвалів в оренду депутати не підтримали і вирішили не надавати таких приміщень в оренду, поки не почне діяти закон про позбавлення ЖЕКів частини їх повноважень. Перенесли на розгляд наступної сесії питання виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. Ініціював це депутат Сергій Танасов. У списку отримувачів ділянок виявились учасники бойових дій в Афганістані та їхні родичі. Загалом на цій сесії планувалось розглянути 600 земельних питань, тому пленарних засідань, як і минулого разу, буде 2. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Відпрацювання карантину не буде. У Міносвіті просять не перевантажувати учнів. Згідно з офіційними рекомендаціями Міністерства освіти, навчальним закладам заборонили збільшувати кількість уроків, аби наздогнати час, проведений на карантині. Нагадаємо, що в українських школах дітей відправляли на вимушені канікули через грип. У Миколаєві карантин тривав тиждень. У Міністерстві освіти повідомляють, що навчальний матеріал може бути освоєний за рахунок ущільнення, самостійного опрацювання або засобів дистанційного навчання, інтернету і соціальних мереж. Школам дозволяється змінювати розклад занять, але за умови, що це не призведе до збільшення уроків на тиждень.
І закладам і управління освіти рекомендували врахувати, що тривалість канікул протягом навчального року не може бути менше 30 календарних днів, а навчальний рік у загальноосвітніх навчальних закладах має закінчитись не пізніше 1 липня. І на Миколаївщині стався нещасний випадок на льоду. В селі Мегія Первомайського району в крижану воду провалився місцевий житель. Він пішов з креслою річкою на сусідній острівець за дровами. Лід не витримав людської ваги і чоловік опинився в крижаному полоні. Крики про допомогу почула подружня пара, будинок якої розташований неподалік від берега. Відгукнулися на них і інші сусіди потерпілого. Коли прибіг сюди, я побачив тут таку картину. Значить, що вже одна лодка була, теж полуспущена на льду. І людина, ну темно було, тут фонарі світили. І я бачив, що людина, ще не знав хто та, значить, впереді драбину посувала і підтягувала лодку. Я сам по собі морж, можу скупатися, то мені бояться цього не було. А льот, я боявся, що там тече. Якби він під льот пішов, нам показалося, що ми були геть під островом. Ось, да, обман був. Було темно, нічого не видно, значить, мужик ще там, ну чули, що там ще... Кричав, але вже такий голос, знаєте, такий затухаючий. І коли ми до цієї промоїни добралися, значить, то ми його не бачили в темноті. І була така тиша. Чоловіки згадують, що було дуже важко штовхати човен. Він не йшов по льоду. Аби дістатися потопельника, кригу довелось розбивати веслами. І вже от-от-от-от-от-от-от, і він йде під воду. Значить, знаєте, на душі було таке розчарування, що невже не встигли. Але в якусь мить потерпілий знов винирнув з води, і чоловікам вдалося підхопити його під руки та витягнути з ополонки. Через деякий час всі троє повернулися на берег. В ці хвилини прибули рятувальники, яких викликали односельчани. ДСНСівці доправили потерпілого до терапевтичного відділення Первомайської центральної районної лікарні. Медики його стан оцінили як задовільний. Первомайським міськрайонним відділом ГУ ДСНС проводяться рейдові перевірки місць зимньої риболовлі, розповсюджується інформація через засоби масової інформації, через газети, через телебачення про те, що не слід в таку пору року виходити на лід без спеціальних засобів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини культури. В Миколаєві відбувся концерт акустичного проекту «Триб'ют групи Біст». Це гурт, який єдиний має офіційно право виконувати пісні арії. Проект з'явився у 2011 році. Його учасниками стали музиканти кількох запорізьких рок-гуртів. Спершу музиканти збиралися, аби пограти улюблені пісні своїх кумирів. Та згодом хобі перетворилося на захоплення, а гурт набув популярності. Група – це, прежде всего, сім'я. Як в будь-якій сім'ї, завжди в ній є якісь іноді розногласия, іноді їх немає. Тобто, ну, складного нічого, в общем-то, немає, в принципі. У всіх одне стремління, тому це об'єднує дуже сильно. І, скажімо так, мелкі якісь неполадки самі собою просто устраняються. Тому що всі йдемо к одній цілі. За плечима музикантів безліч виступів на рок-концертах та фестивалях як в Україні, так і за її межами. До нашого міста гурт приїздить вже вп'яте. Приємно, звісно, спілкування з музикантами, приємно нове знайомство, приємно те, що слухи о заведенні розносяться по багатьом странам. Класні хлопці, професіонали, яких мало таких професіоналів. Послухати пісні гурту «Арія» у виконанні учасників акустичного проєкту прийшло близько сотні гостей. Фанати підспівували та від душі веселилися. Як розповіли музиканти, на даний час вони ведуть перемовини з миколаївським кавер-проєктом. Групи мають на меті організувати у квітні цього року в нашому місті спільний концерт на великій сцені. Хороший концерт, море позитива, море енергії, почаще би такі. Будемо приїжджати регулярно, дуже хороший город, замечательна публіка, все такі енергічні, класні, хорошо. Дуже здорово, спасибо. We'll be right back.
Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цьому ми ставимо крапку. Такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 9 лютого. А я бажаю вам всього найкращого і до побачення.